Вітаю! Мене звати Роман Спірідонов і це короткий огляд кримських новин. Знайшлася після понад 2 місяців і загрожує довічне. Російські силовики оприлюднили відео з затриманою кримчанкою Хатідже Буюкчан. На камеру її змусили дати зізнання, нібито вона була завербована СБУ і готувала теракт на 9 травня. Хатідже ФСБівці викрили 6 травня. Досі було невідомо, де вона і що з нею. Зараз відомо. Окупаційна влада звинувачує дівчину у держзраді та тероризмі. Цього тижня стало відомо ще про одну так звану справу про держзраду. Ініціатива «Трибунал Кримський епізод» повідомила про співробітницю аптеки з Ніжнігірського району Ніяру Ерсмамбетову. Її затримали у травні, звинувативши у співпраці з рухом опору та передачі інформації про склад із пальним. 10 липня російський телеграм-канал МАШ виклав відео із затриманням ялтинця. Російські силовики заявили, він буцімто планував у День Росії атакувати дронами з вибухівкою поліцейських. Як зазначають правозахисники, за останні півроку в окупованому Криму відбулося щонайменше 30 таких затримань. З огляду на російську практику тортур, недопуск адвокатів, усе це свідчить про незаконне переслідування, яке правозахисники розцінюють як воєнний злочин. Осінь журналісти виявили, що в окупованому Криму відновилися поставки викраденого українського зерна. За даними журналістки Катерини Яресько, судно «Фьодор» завантажилось зерном у Феодосії і вирушило до Єгипту. Ще один порушник, судно «Дамас Вейв», прибуло на розвантаження до сирійського порту Тартус. До цього воно також завантажувалось у Феодосії. На півострові сезон пожеж. Лісова підстілка горіла в селі Продови під Симферополем. Біля Грушевого озера теж під Симферополем горів ліс. У Владиславівці Кіровського району вогонь впритул наблизився до сонячної електростанції. У кримських пабліках скаржаться на подорожчання бензину. Літр преміального АІ-100 коштує 90 рублів, а 95-й наблизився до позначки 70 рублів. І куди ж без трешу? На вході до залів ритуальних послуг Севастополя з'явилися банери з зображенням надгробків президента України Зеленського, спікера Ради Стефанчука та журналіста Гордона. У даті смерті зазначено «скоро». Креатив місцевих ритуальників сподобався не всім. У коментарях дивуються, навіщо скорботним севастопольцям це бачити, і називають таку інсталяцію театром ізуїтського абсурду. У Криму водилися акули. Було це 45 мільйонів років тому. У печері Таврида знайшли зуб цієї хижачки. 4-сантиметрова скам'янілість належить до виду, який вдвічі старший за мегалодонів, повідомили в адміністрації печери. На цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь. Побачимось.